Добрый вечер, рады приветствовать вас на телеканале «Медиаинформ», в эфире проект «Мы». И тема нашей сегодняшней передачи – «Дела семейные». Множество вопросов у нас возникает в процессе исполнения своих супружеских обязанностей, обязанностей отца и матери. И все эти вопросы ежедневно мы сталкиваемся между собой, ищем решение ответов, находим ответы на эти вопросы посредством непосредственно общения с людьми, которые с этим сталкиваются. И очень редко прибегаем к услугам адвокатов, которые в случае своевременного обращения могут оказать надлежащую помощь и правильно составить схему решения той или иной задачи. Что делать с злостными неплательщиками алиментов? Как избежать злоупотребления с обратной стороны? О том, как осуществить разрешение, процедуры разрешения выезда за границу без согласия одного из родителей. Об этом и многом другом мы сегодня поговорим с гостем нашей студии, адвокатом, преподавателем кафедры гражданского права Одесской юридической академии, ведущим партнером адвокатского объединения «Марков и партнеры» Хижняк Анастасии. Добрый день. Добрый день. Давайте начнем с того, что такое алиментщик, да, ну, мы все прекрасно понимаем, что лицо, которое обязано содержать своих детей, в этом контексте поговорим именно отношения матери и отца и ребенка. Почему? Потому что алиментные отношения не только касаются родительских обязанностей, но и обязанностей там, взрослых уже, там, совершеннолетних детей. Сейчас мы поговорим о том, что, с чем чаще всего сталкиваются наши телезрители, это то, что существуют недобросовестные отцы, как правило, иногда и матери, которые не хотят осуществлять свою обязанность по обеспечению своего ребенка. Возникают задолженности, и даже получив решение суда, мы, к сожалению, сталкиваемся с тем, что реализовать эти решения суда очень тяжело. Как стоит бороться с такими злостными неплательщиками аліментів? Ну, по-перше, треба визначити, що аліменти – це після розлучення діти проживають одним з батьків, або з батьком, або з матір'ю. І саме той, хто проживає окремо, не завжди правильно було сказано, не завжди це батько, буває інколи матір, тому що буває за рішенням суду діти проживають з батьком. І той, хто проживає окремо, зобов'язаний сплачувати аліменти. Аліменти – це є власність дитини. Саме зміни, які мали місце в 2017 році, зазначили, що аліменти вже є власністю дитини, тому що раніше це була власність того з батьків, з ким проживає дитина. І раніше дійсно було дуже складно. Ми отримували рішення суду, батько або матір, які проживали окремо, тут платники, ухилялись від оплати, і просто складалася така ситуація, що діти були на повному забезпеченні того, з ким проживають, і якихось важелів впливу на неплатників знайти було досить складно. Однак у 2018 році зазнали дуже позитивні зміни. І ці зміни саме покращили, полегшили стан дітей. І державою було запроваджений дієвий механізм саме впливу на злісних неплатників аліментів. І дійсно можна знайти певні важелі неплатників. По-перше, це обмеження щодо виїзду за кордон. Після того, як отримується рішення суду, про механізм поговоримо, як отримується рішення суду, особа, яка стягує аліменти, передає це рішення суду до державного виконавця. Далі державний виконавець контролює та регулює питання по оплаті. Якщо виникає... Принудительна оплата. Так, звичайно. Якщо виникає заборгованість, яка в совокупності більше, ніж більше, ніж 3 місяці по заборгованості, то до цього неплатника аліментів можуть стосувати певні санкції. По-перше, це заборона виїзду за територію України. Далі це тимчасова заборона керування транспортними засобами, тимчасова заборона полювання. Також... Немає спеціальних розрішень, да, котрим лицо владіє. Да? Так. Далі також можна застосувати адміністративний арешт і суспільно-корисні роботи.
І найважча міра, яку можна застосувати на платника аліментів, це кримінальна відповідальність. Саме стаття 164 Кримінального кодексу України передбачає кримінальну відповідальність до злісного неплатника, злісних неплатників аліментів. І дійсно, в 2018 році вже є вироки по даній статті. І дійсно, це працює. Особу, яка не платить аліментів, можна притягнути до кримінальної відповідальності також. Щодо тимчасової заборони, это очень часто распространенное явление, тем более в городе Одессе, курортный город, очень много моряков, которые выезжают за пределы Украины, и им действительно эта мера в случае недобросовестности будет очень значимой. Что в данной ситуации, какая процедура? То есть только наличие задолженности трехмесячной позволит нам беспрепятственно там, надлежащему родителю, тот, который исполняет надлежащим образом обязанности, выехать за пределы Украины, да? То есть 3 месяца не платят, я там для зрителей более банально объясняю, 3 месяца не платят, исполнитель выносит постанову и все, то есть автоматический запрет выезда, да? Да, так хорошо. Так и я не слышала, что есть иные возможности с обратной стороны, если, допустим, отец просто не хочет давать возможность выезда, да, или там отсутствует где-то в определенный момент, как в этих случаях быть второму родителю, который, ну, просто хочет вот в отпуск съездить с ребенком? Так, щодо виїзду з території України, дійсно, також змінився механізм по виїзду з території України з дитиною. По-перше, якщо є рішення суду про визначення місця проживання дитини або з батьком, або з матір'ю, то той, з ким дитина проживає, має право без отримання згоди з того, з батьків, хто проживає окремо, виїхати з території України сроком до місяця. При цьому на державному кордоні достатньо буде показати рішення суду про визначення місця проживання і повідомлення іншого з батьків про те, що дитина виїжджає. Тобто в даному випадку достатньо буде просто повідомити. Сам повідомлення мається на увазі офіційний документ, лист, в довільній формі, який складається, і повинен бути надані докази відправлення. Тобто ми, наприклад, можемо або через будь-яку кур'єрську службу, або через Укрпошту, маючи квитанцію або опис зробити, так, і показати, що оцей лист, який в описі вказаний, от ми його відправили. При цьому не важливо, отримав чи не отримав батько, тому що особа може спеціально не отримувати, так? Важливо саме факт відправлення. І цих два документи будуть абсолютно достатні для того, щоб дитина могла перетнути так кордон України. Якщо є необхідність у виїзді за межі України більше одного місяця, тоді потрібно, звичайно ж, отримувати або рішення органу опіки, або рішення суду. Однак, якщо батько або матір має заборгованість по сплаті аліментів, яка в совокупності складає більше 3 місяців, причому мається на увазі не останніх 3 місяці, а саме сукупний розмір заборгованості більше 3 місяців складає, тоді можна виїхати за територію України сроком більше 1 місяця і достатньо на кордоні показати рішення суду про визначення місця проживання дитини з батьком або з матір'ю і розрахунок заборгованості, яку можемо отримати у державного виконавця за місцем виконання даного рішення. Без проблем береться такий розрахунок, і цей розрахунок просто також показується на кордоні. І можна виїхати більше, ніж на 1 місяць. Тобто, це значительним образом облегчило, да? Звичайно, так. Желания и возможности родителей. Так. Почему? Потому что очень часто именно по этим основаниям мамы, я насколько знаю, прибегали к необходимости лишения отца родительских прав, потому что ребенок полностью зависел от воли второго родителя. Да? Ну, опять-таки я хочу заметить, вот вы говорите, что процедура очень упростилась. Действительно, там курьерская доставка на сегодняшний день, ну, к сожалению, могу сказать уже, как человек, которым этим пользуется, не всегда добросовестно исполняет, и в том числе Укрпошта свои обязанности. Как в данной ситуации родитель, который в принципе не против выезда ребенка за границу, но он хочет, чтобы его мнение учитывалось во время пересечения границы. Это тоже злоупотребление со стороны матери, возможно. Отец может повлиять как-то на, ну, допустим, предположим, ему отправили уведомление, он его получил и против выезда ребенка за границу. По каким-то своим соображениям. Возможно, мама недобросовестно пытается покинуть территорию Украины совсем. Каким образом отец может защитить свое право
може ли накласти якусь заборону, яка обмежить можливість виїзду дитини за границю? Ілі такого законодавства не предбачено? Насправді не передбачено. Передбачено законодавством лише можливість виїзду без будь-яких перепон до одного місяця. Ну, звичайно ж, при виїзді потрібно показати мету, так? Чому виїжджаєш, з якою метою? Мета оздоровлення, відпочинок там, чи інша, яка в благо дитини. Я ще хочу зазначити, в чому позитивність саме останніх змін. Раніше будь-який виїзд за кордон потрібно було отримувати, дозвіл на виїзд за кордон потрібно було отримувати через рішення суду, шляхом подачі позивної заяви і відповідно отримання певного рішення. І склалася така ситуація, що той з батьків, хто проживає окремо, могли спеціально затягувати цей процес. І причому з практики також затягували його таким чином, що втрачалася взагалі актуальність або сроки для виїзду, наприклад, якщо це відпочинок, так, ну, затягували сроки і актуальність виїзду втрачалась. Тому на сьогоднішній день законодавцем передбачена можливість отримання даного дозволу шляхом звернення до суду, однак срок розгляду даної заяви обмежений до 60 днів. Угу. Тобто максимально суд може подати дану заяву до 60 днів. Тобто закріплює і срок розгляду діла в суді. І також важливо є... Важливо зазначити, що трапляються випадки, коли, наприклад, той з батьків, хто проживає окремо, будь-то батько чи матір, бажає з дитиною, яка проживає з іншим, з іншим з батьків, виїхати за територію України. Для цього потрібно обов'язково звертатися до суду. Якщо особа дозвіл не дає, інший з батьків дозвіл не дає, то особа може звернутися до суду і отримати дане рішення, яке надасть можливість виїхати з дитиною за території ситуації, України. Тобто в даній ситуації, процесуальні моменти, да, 2 місяці, як ви говорите, грають в пользу отця, який, допустим, я предполагаю, чаще всего все-таки діти остаються з матерями, можливість отримання дозволу на протяжении 2 місяців. Но об этом он тоже должен подумать заблаговременно, особенно с учетом нашей процессуальной системы соблюдения сроков, загруженности судов и так далее. Ну, знову ж таки, от ви зазначили, частіше батьки, частіше діти залишаються з батьками. Однак саме в 18-му році знову ж таки змінилася практика по цьому питанню. І якщо раніше суди виносили такі векторні рішення стосовно визначення місця проживання з матір'ю і вважали, що лише в крайніх випадках можна визначити місце проживання дітей з батьком, то на сьогоднішній день після винесення Європейським судом правам людини рішення по даній справі, а саме рішення датується 7 липня 2017 року. І на сьогоднішній день суди кардинально змінили свою позицію. І рішення стосовно можливості стосовно визначення місця проживання. Угу. Ну, починаємо саме з цього питання. І на сьогоднішній день і в моїй практиці вже є дуже багато рішень, за якими визначають місце проживання дітей з батьком. Тому що при таких справах беруться до уваги лише як найкращі інтереси дитини. Угу. І саме якщо дитині комфортніше проживати з батьком, то таке рішення буде винесено судом, тому що раніше лише крайні заходи. Так, так, посовєтське прошло, і в крайніх випадках, тобто, якщо мама зовсім не благонадіжна і сама не заінтересована в дитині, тільки в цих випадках дійсно приймалося рішення в пользу там отця або там бабусі, дідусі, з ким можна було проживати. Так, а стосовно бабусі, дідуся, також варто зазначити, що от в рішенні Європейського суду прав людини, яке я зазначала раніше, саме беруться, взялись до уваги прив'язаність до бабусі, дідуся. Угу. Тому також враховують їхні інтереси при розгляді таких питань. Вот как практикующего юриста, ваше мнение, такой орган, как орган опеки и попечительства, который, ну, скажем так, предсудебную работу выполняет по согласованию вопросов в семейных взаимоотношениях, насколько, действительно, я слышала о том, что реформаторские взгляды есть в отношении того, что этот орган, ну, не совсем отвечает интересам нынешнего уклада жизни, да, и зачастую лица, которые там в областной администрации занимаются административными
там, должностями, не всегда могут учитывать действительную ситуацию, которая сложилась в семье. И поэтому суды, в принципе, не обязаны выставкам органам опеки и попечительства, а, как правило, доследуют доказы самостоятельно. В этой ситуации вопрос, насколько действительно оправдано обязательное участие органа опеки и попечительства в данном процесі, на ваш взгляд? Ну, дійсно, органи опіки і піклування – це такий етап, через який просто потрібно пройти, тому що участь по розгляді питання про виїзд дитини за кордон, визначення місця проживання, позбавлення батьківських прав є обов'язкова участь органу опіки і піклування, і ну, від цього нікуди ми не дінемось. Ну, согласно тісно, так. Цілесообразність цього етапу. Також і в практиці справи, коли думку органу опіки і піклування взагалі не враховують, так, або ставляться критично, надаючи юридичну оцінку, певну юридичну оцінку фактам, які викладені в висновку рекомендаційному. І цікаво те, що рішення органу опіки і піклування, воно є рекомендацією і немає механізму, який допоможе його реалізувати. Тому що, наприклад, ми отримуємо рішення суду, а якщо не виконується рішення суду, ми за допомогою виконавчої служби так можемо домогтися досягти реалізації даного рішення. Однак, що робити з рішенням органу опіки і піклування? Якщо особа не хоче його добровільно виконувати, то в принципі не принудительно. Тому формально ми проходимо етап звернення до органу опіки і піклування і просто як формальний етап, а далі все рівно ми звертаємось до суду. Я думаю, що в принципі цей момент має бути все-таки предусмотрений, законодавець має звернути на нього увагу. Чому? Тому що от судебна процедура, вона включає механізми більш детально, там допроси свидетелей, вопросы там каких-то личностных характеристик того или иного отца, возможность назначения судебных экспертиз по тому или иному вопросу. Вопрос рассмотрения же в органы опеки и попечительства, он очень короткий, насколько я знаю, исключает эти этапы и возможности доказательственные. И поэтому формальный подход к решению той или иной семейной проблемы. И поэтому очень иногда, в принципе, накладно, насколько я знаю, тем более, что во временном режиме это тоже занимает определенную часть времени, и в судебном процессе ты тратишь на это там месяц-два иногда для получения вот этого выставка. Я менее того скажу, что и очереди свои иногда приходится ждать, особенно по загруженности, да, и мало того, высидеть в очередях при наличии органа опеки и попечительства в малозначительном количестве, там, сезон отпусков и так далее, это все усложняет вопрос даже доступа к правосудию вот по этому моменту и, наверное, будет все-таки тоже пересмотрен. Что касательно особенностей места проживания детей, мы затронули этот вопрос. Какие изменения, вот вы говорите, есть ли изменения в этой отрасли и что касательно лишения родительских прав? Насколько это актуальная процедура? Наскільки вона складна і що ви порекомендуєте в аспекті вот змінення? Ну, стосовно визначення місця проживання, як вже було зазначено, після винесення Європейським судом по правам людини саме рішення від 11 липня 2017 року судова система зазнала кардинальних змін з поглядів на дане питання. І саме цікаво, що це рішення було винесено за заявою українця, тому воно дуже важливе є для нас. Наша тому, що, система, так, права? Так, тому що всі суди, починаючи від першої до касаційної інстанції, і в тому числі Верховний суд, відмовив батьку про визначення місця проживання. Однак Європейський суд прав людини врахував те, що там в даній справі фігурує двоє дітей, що дітям все ж таки краще проживати з батьком, тому що вони мають прихильність більше до батька. Крім того, з батьком разом проживають бабуся, дідусь, до яких також вони звикли, і їм комфортно з ними. І саме це стало вирішальними моментами при винесенні даного рішення. І після цього рішення всі суди, починаючи з Верховного суду на той момент України, надали рекомендації апеляційним судам, апеляційні суди судам першої інстанції враховувати дане рішення. І дійсно, навіть якщо подивитися по реєстру, так, по практиці, ми побачимо, що після цього були змінені підходи і почали виносити рішення про визначення місця проживання дітей з батьком. А до цього ситуація була критична, і хочу розказати з практики ситуацію. Є в мене справа в моєму провадженні, і в даній справі фігурує дівчинка,
органи опіки та піклування винесе рішення про визначення місця проживання дитини з матір'ю. Однак, що стало підставою? Коли досліджувалися, де кращі умови, було вказано, що і в батька умови, і в матері однакові. Матеріальний стан батька-матері однаковий. Це також враховується про визначення місця проживання. А дитина, як то батька, ставиться краще до матері. Однак, в зв'язку з тим, що це дівчинка, і мати зможе навчити її правилам гігієни, так було вказано саме в цьому висновку, тому важливо, тому краще визначити місце проживання дитини з матір'ю. Угу. Тобто така вбачається дискримінація, статева дискримінація, і ми вважаємо, що воно незаконне, і тому на сьогоднішній день воно оскаржується. Ну, надіємося, що рішення буде позитивне по даній справі. Ну, тобто органи опіки та піклування виносять абсолютно абсурдні рішення і висновки. И... Ну, и вопрос квалификации сотрудников, которые там работают. Так. Хорошо, я не говорю о том, что там все сотрудники плохие. Нет, там очень много профессиональных, но есть, скажем так, перекосы в этом направлении. И очень прискорбно, что судьбу человека в данной ситуации решают люди, которые, ну, к сожалению, не всегда просто вообще в полном объеме осведомлены о характере взаимоотношений ребенка, родителей, о характере там, их предшествующей истории жизни и так далее. Это все возможно выяснить в судебном порядке, в процессе состязательности. Так. И поэтому, конечно, очень хотелось бы, чтобы эта процедура все-таки она нам перешла от постсоветского системы права, и хотелось бы, чтобы все-таки она была немножко пересмотрена, по крайней мере, в процессе обязательности предоставления учета, выставка и порядка его получения и прохождения этой процедуры. Касательно, может быть, каких-то рекомендаций, какие бы вы могли дать, которые бы предостерегли там, одну или иную сторону, там, папу или маму, от возможных злоупотреблений со стороны друг друга. Есть ли какие-то еще, может быть, рекомендации, которые можно было бы там, нашим телезрителям запомнить и... Ну, в том числе, я вот, допустим, хотела бы сказать о том, что если ребенок или там папа, мама знают о том, что есть судебный процесс или есть какие-то разногласия со вторым супругом, как проверить, а не на границе обнаружить, что у вас существует заборона выезда, ведь иногда и отпуск, и дорогостоящие поездки останутся под загрозой в лучшем случае, а в худшем случае вы их просто не посетите. Так, дійсно, трапляються випадки, коли... Просто люди на території, вже виїжджаючи за територію України, дізнаються, що у них є така заборона, і насправді таку ситуацію вирішити тут і зараз неможливо. Тому просто вони стають жертвами. Звичайно, потім можна дану постанову оскаржити. Після отримання даної постанови є можливість оскарження її на протязі 10 днів. Крім того, а як то увидіть по общедоступним даним? Возможно, є у вас арести или нет? Ні, потрібно. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день працює реєстр боржників, і він відкритий, всім доступний, і кожна особа може перевірити як і себе, так і будь-кого своїх знайомих, до речі, тому що це відкрита база даних, і можна перевірити, чи є в даному реєстрі. Ну, можливо... Виконавче провадження, мене також допускає, да? Ідентифікатор доступу, я, наскільки знаю, є реєстр, який можна перевірити наличие постанов о заборонах. Так, так, якщо, якщо відкрити виконавче провадження, так, тому що от, є такі трапляються випадки, також от, в мене є справа дуже цікава, коли дружина, отримавши заочне рішення суду, проживаючи з чоловіком однієї сім'ї, отримала заочне рішення суду про стягнення з нього аліментів. І вже через кілька років йому стало відомо, що є таке рішення суду, яке набрало законної сили, і в нього надзвичайно велика заборгованість утворилася фактично штучно. І він дізнався вже про це, коли намагався перетнути кордон. Так, тому що не було навіть і думки перевірити себе в реєстрі боржників. Ну, таким обманним шляхом було отримано дане рішення. Тому бувають такі ситуації. Тому, звичайно, краще, можливо, маючи вільну хвилинку, перевірити. Рекомендація загальна. Так? Однак, щодо платників аліментів, все ж таки рекомендація аліменти сплачувати вчасно, тому що хочу зазначити ще раз, що це власність дитини, а не власність того з батьків, з ким проживає дитина, тому що зачасту батьки кажуть, я не буду сплачувати, тому що вона використовує їх в своїх особистих цілях. З цього приводу хочу зазначити, що той з батьків, хто проживає окремо, який сплачує аліментів, і є
якась думка, що ці аліменти можуть бути не по призначенню, може звернутися до органу опіки і піклування з заявою про перевірку доцільності, про перевірку цільового використання сплачених аліментів. Так. І орган опіки і піклування перевіряє даний факт. Тому такий механізм самозахисту платників аліментів також він існує. Да, это хороший механизм, и снова-таки також соглашусь с вами, что вопрос содержания детей – это прежде всего вопрос вашего вклада в будущее, ваших детей, ваших дальнейших взаимоотношений уже со взрослыми детьми, их любовь. Поэтому мы надеемся, что законодательные изменения, которые на сегодняшний день имеют место быть в нашей системе семейного права, помогут и все-таки будут содействовать тому, чтобы семейные отношения развивались в нужном русле и никаких конфликтных ситуаций в связи с этим не возникало. Очень благодарим вас за столь интересный разговор. Спасибо большое, до скорых встреч. До свидания.